Що відбувається взагалі? Я на дітей рідким азотом поливаю. Вам не здається, що це трошки якось по-сексистськи? Коли ти називаєш свою партнерку просто шваброю. Зараз всі жінки такі, що? Привіт, це Джері Хейл і це бекстейдж-шоу «Україна має талант». Вчорашній вечір вразив нас неймовірними талантами і силою духу учасників. Ви уявляєте, прямо на цій сцені народжуються мрії. А як учасники готувалися до виходу на головну талант-сцену країни і яким суперсилам навчили мене, це ми з вами побачимо лише в цьому шоу. Погнали! Ви так виглядаєте круто, що мені хочеться вас взяти просто одразу в свій бенд. Ми група «Контрабас». Ти на чому? Я на барабанах. А ти? А я соліс. Заводіла. Так. А ви брати і сестри, чи ви ми як? Тільки... Я просто друг. Я з ними на англійську ходила. Ти бачиш, я тобі, щоб відповідати, навіть сьогодні одягла свої табуретки. Але ну, це в підмітки не годиться. Я би ніколи на сцену не наважилася вийти на таких високих. Що тебе надоумило? Прикол. Я би взяла, як би стискав батько реально. Це я насправді у Фейсбуці виграв у розіграш. Насправді за освітою я палеонтолог. Я спец по шерстистих носорогах. А робота я на дітей рідким азотом поливаю. Син технічки прийшов у нас сьогодні в програму. Це мій режисерський хіт, знаєте? Ну, швабра – це хіт, дивіться, вона незвичайна, вона жовта. Знаєте, скільки ця фарба коштує? Я в гуртожитку її фарбував 3 години. Ну що, давайте зустрінемо нового учасника нашого шоу. Нет, я просто прийшов підтримати своїх друзів. Кого ти прийшов підтримати? Вот ребята, которые Red Woods Trio. Это Карен, Кріс і Глеб. Они музиканти. Зараз ми вже знаємо, що вони не пройшли. Я не знав, яку вони композицію вибрали, і зараз я вже зрозумів. Я говорив, що вам потрібно було більш драйвову вибрати, щоб ви іменно розірвали. Ну, опять же, дуже удобно і легко говорити, коли вже произошло. Возможно, я б сказав, да ні, це круто, там час назад. В наш закулісний грецький салат сьогодні упала маленька олівка. О, май гад! Привіт! Давай почнемо з притули. Він там грав кореспондента Інокенція Беста. Інокенція Бест. Студія, сьогодні ми зібралися на одному телешоу. Це «Україна має талант». Толя зняв. Кого я тут зловила? Привіт. Я сьогодні прийшла як зірковий гість, але, як то кажуть, наші креативні продюсери, вони для себе вирішили трійку журі. Я думаю, що буде не один сезон, тому я ще встигну очолити це місце. Як мінімум, ми тебе дуже чекаємо як Джокера. Круто. Хто сподобався найбільше з учасників, які ви вже подивилися? Ксенія Мішина. Дякую. Мені теж. Було. Дякую. Ти плануєш цим дивувати наших суддів? Ні, насправді ні. Сьогодні у мене настрій для сопілки Дудука бітбоксу. Дудука. Гортанний скіл. Є таке відчуття, що він сам вигадав цю назву? Його звук занесений до списку нематеріальної спадщини людства ЮНЕСКО. А я нагадую, що у нашому чат-боті ви можете визначати учасника, чий талант вразив вас найсильніше. Але нагадую також, що голосування триватиме тільки до п'ятниці. І лише ви визначаєте, хто стане переможцем глядацьких симпатій цього тижня. Докажеш? Докажу. Що там хрустить щось? Давай за костюмом визначу, чим ти займаєшся. Костюм, у мене штани чорні. І все. Торс голий. Ти... стриптизер? Це ваша партнерка, як звати? Так. Ну просто швабра. Які просто мають швабра. Звати? Вам не здається, що це трошки якось по-сексистськи? Коли ти називаєш свою партнерку просто шваброю? Нічого страшного. Я так бачу. Що відбувається взагалі? Мені здається, я запрацювалася і мені мариться. Знаєте, що свідчить про реальну народність шоу? Це коли учасники почувають себе як вдома. Добрий день, що відбувається? Добрий день, Кицю. Відбувається просто підготовка чи підготування до мого виступу. Ви тут попрали речі, ви їх тут прасуєте? Ні, не попрали. Ви їх розвісите зараз тут? Яка ваша суперсила? Моя суперсила – 5 жанрів в мені.
Mais à moi, il me parle d'aventure. Et quand tu brilles dans ses yeux, je pourrais passer la nuit. Mon mec à moi. Дима, я тебе не відпущу, поки ти не навчиш мене оцих. Ну чого, вже красиво було. Звук П. Гучніше. Більш вибухово. Вибухова. А тепер ПФ. Разом. Отак як в один звук, щоб. А тепер пробуй. Ну чого ж. Продовжить речення. Галіс, галіс. Артем. Ну там в пісні майже так. Це була пара, трупер. Ти ж просто співаєш, я думала, ти підспіваєш мені. Як вас звати? Саша. Тобто ви танцювали і читали одночасно? Так, я танцюючий репер Бади Бум. Всім привіт. Бади Бум, це щось із п'ятого елементу? Да. Абсолютно. На мені костюм Adidas, я на електрочу в казино, сотка баксів три лінії, з першої папитки джекпот, мейкі дрипи, хідден воу, на лонгсліві серебро, шо ти шо, сам не в клубі Тревіс Скотт. А мені предлагали у тебе в кліпі знятися. Я думаю, де я тебе бачила. Да, це я, всім привіт. А сама би прийшла? Все ж таки. Іменно показати свій талант? Да. Скажем так, якщо я його найду, я потренуюсь і обов'язково покажу. Ну, це вже якась суперсила 100%. Про яку ми не здогадуємось. Ну, присідай з більшим весом, ну... Сильні колінки теж не кожному дані. Плануєте повертатися ще раз до шоу? Ні, якщо нам скаже Сергій Притула, позвонить мені вночі і скаже... Прості старик, я був не прав. Так, я правильно розумію, що ви жонглювали рот? Що? Ротом? Язиком? Якось? Що? Зараз всі жінки такі, що? А чим ви жонглюєте? Ну, ртом випльовую пінг-понг м'ячі. Пінг-понг м'ячі? Так, да, все гортання. А як взагалі з правами тварин? Вони нормально себе почувають? Міжнародною асоціацією захисників тварин фокусникам розрішено показувати фокуси з животними, тому що це не несе. Це прямо офіційно? Офіційно. Можна зайти на сайт і подивитися. Оно не несе ніякої угрози животному, тому що це не дресура, вони просто появляються і як іграються. Оно не несе ні фізичного, ні психологічної ніякої опасності і травми. А голуби з цього приводу що кажуть? Ну, я скажу, что на самом деле, если их долго не брать, не работать с ними, то они впадают в депрессию и обижаются. Вот, да. И некоторые перестают даже кушать, к сожалению. Да. И надо их брать на ручки. Забастовки? Ну, да. Типа того. Надо брать их на ручки, с ними общаться. І вони починають кушати. З нами, до речі, діляться враженнями про ваше суддівство там за кулісами. Прокляття? Ні, ви саме добре. Я вважаю, що це виявилося. Я вважаю, що це гарно. Самий строгий. Самий строгий. Ти знаєш хто? А як то? Чого ти така плакса? А він на тебе бац. У мене більше ніяких питань до вас немає, це те, що я хотіла тут почути. І як в часи затмення, і як в часи затмення, ждем світа і земные видим сни. Тус, поїхали! І сниться нам не рок от космодрома. А сниться нам трава у дома. Какая трава? Зеленая, весела. Да, очень веселая была трава. Це був ексклюзивний репортаж за лаштунків головного шоу України «Україна має талант». Не забудьте лишати ваші лайки, коменти, шейри, репости і всі ці модні слова. Тому що я, Джері Хейл, все ще тут сижу і буду вас чекати до наступної програми. Не забудьте, до речі, написати, хто вам сподобався найбільше цього разу. Мій фаворит – це, звісно, жонглер. Па-па!